Проти реформи мистецьких шкіл сьогодні біля Мінкульту протестували сотні вчителів з усіх регіонів України. Нардеп Каплін, який приїхав підтримати мітингувальників, переконаний, зменшення кількості музичних класів та скорочення викладачів призведе до кризи на ринку праці. Тому він звернувся до профільного міністерства і президента, щоб скасувати нові освітні норми. Влада, міністерство, уряд хочуть забрати в них приміщення, забрати право на працю. Ми цього не дозволимо ні за яких обставин. Комітет приймав рішення їх підтримати. Я буду підтримати їх на акціях. Якщо у них будуть забирати робочі місця, ми будемо діяти, як завжди, радикально і серйозно. Ми будемо перекривати траси, а вони, вчителі, викладачі, працюють практично по всій країні. І саме головне, найважливіше, що всі батьки, всі батьки, які навчають, чиї діти там навчаються, усі вони підтримують позицію своїх викладачів. Якісь були гроші виділені на це. Хтось, свинарчуки, на великому рівні працюють, а в Міністерстві культури на своєму рівні. Бо гроші кудись було треба дівати, от вони так і зробили, що ви бачите, скільки людей, я ж тут не один. Було у нас 1086 часів на дитину, а зараз 810. Нема про що говорити. Це 30% цих людей, які зараз тут знаходяться, вони будуть на вулиці.